обрали лічильну комісію, затвердили порядок денний із 36 питань та регламент роботи. Так стартувала 14-та сесія Перечинської райради, легітимність якої засвідчили 25 із 34 депутатів. Першим відзвітував очільник Перечинської РДА про результати роботи за 2016 рік. Зосередився на основних соціально-економічних показниках. Виконання дохідної частини становить 1,294,3 мільярда. При уточненому плані на звітний період 14,6 мільйона гривень, виконано в сумі 13,3 мільйона гривень. Тобто виконання складає 91%. З них за рахунок районного бюджету розвитку профінансовано видатки в сумі майже 13,2 мільйона гривень. Видатки на соціальний захист плану становлять 49,5%, на освітню галузь 25,4%, на утримання закладів охорони здоров'я 12,4%. Найбільш активно депутати обговорювали стан надання медичної допомоги, адже забезпечення медикаментами на 2017 рік всього 30%. Загалом дефіцит коштів, у тому числі і на оплату праці, сягає 6 мільйонів гривень. Підвищення мінімальної заробітної плати 3200 в нас вийшла зрівнятка. Так, у нас лікар. І, наприклад, медична сестра отримує однакову заробітну плату. Наше приміщення розміщені у двох різних, приміщень, це реально розміщення, яке одне від одної 3 кілометри. Це дуже затруднює, тому що ми возимо харчування 3 рази в день, то йде бензин. Ми вузьких спеціалістів возимо, ургенції возимо, тобто йде затрати. Плюс БАМ, це як ми називаємо терапевтичний корпус, там має бути капітальні ремонти. Для того, щоб покращити нашу медицину, моя пропозиція, щоб її об'єднати десь на одну територію. Я бачу медицину тут у нас у центрі, в поліклініці. Для того, щоб тут була, щоб перенести терапевтичний корпус, для того треба ремонти. Найкраща ситуація з якістю надання первинної медико-санітарної допомоги в районі, яку забезпечують 10 ФАПів та 12 амбулаторій. Причини – нестача кваліфікованих кадрів, недостатнє матеріально-технічне забезпечення та незадовільна організація роботи. Говорили медики про інші проблеми галузі, зокрема боротьбу з онкоінфекційними захворюваннями та туберкульозом. Варто додати, Перечинщина – лідер за кількістю хворих на туберкульоз на Закарпатті. Більше захворюваність серед ромського населення, ми це питання вивчали. Це одна причина така, що їхні соціально-побутові умови такі проживання, то і кочують спосіб життя, що вони їздять, звідкись приносять. Ну, і ще одне таке питання, я хотів би, причину, що росте захворюваність на туберкульоз, це те, що у нас були, на жаль, провали у вакцинації. Затвердили депутати різні програми соціально-економічного розвитку району на 2017 рік, які попередньо розглядали на профільних комісіях. Виділили відповідні кошти для співфінансування до фонду регіонального розвитку, який нам буде виділено для ремонту доріг на нашій території. Підрізок шляху перевалу Туря-Бистра, Свалявка, Оліньово. Бо там саме поганий стан на даний час, і ділянки дорогою від села Турічки до Лумшори, де буде виділено відповідно по 4,5 і 4 мільйона гривень із фонду регіонального розвитку. Далі депутати затвердили рішення про передачу архівних справ районного комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації сільським радам, які попередньо подали відповідні заявки. На закінчення заслухали і підтримали депутатський запит Михайла Семена про необхідність ремонту автодороги Туречки-Вільшанки. Також направили звернення до голови Закарпатської ОДА та президента України про підтримку блокади торгівлі з Росією.